Улюблені з дитинства герої мультфільмів оселилися у другому під'їзді багатоповерхівки за адресою вулиця Сидоренка, 2. Житель цього під'їзду Сергій Бабенко працює на станції швидкої і допомагає рятувати життя олександрійцям. А у вільний час дарує радість дорослим та дітям, створюючи на поверхах будинку малюнки мультиплікаційних героїв. Благодаря жильцям і председателю кооператива ми зробили тут ремонт, вот, все більш-менш так облагородили. Вот, ну і думаю, що би ще таке придумати? Вроді би посвітлело, посвіжело. Чего-то не хватает. Вот бабах, и в тот момент мы вот просматривали с моим сыном вот именно этот мультфильм. Думаю, карандаш я умею в руках держать. Вот. Дай-ка сделаю возле себя что-нибудь такое интересненькое. Вот. Ну и вот сделал я возле себя этот рисуночек львенка. Вот. Именно улыбающего из мультфильма «Я на солнышке лежу». Перший малюнок Сергій Бабенко намалював біля своєї квартири. Він одразу сподобався жителям під'їзду, особливо дітям. І люди почали просити намалювати мультфільми і біля їхніх помешкань. Тож Сергій вирішив не ображати нікого і намалював мультфільми на кожному поверсі. На кожному поверсі герої свого мультфільму. От, в основному старі мультфільми, от, які заряджають людей добром, от, теплотою. То, что я, к чему я стремился, чего я, можно сказать, ну, не до конца вот, добился, но тем не менее, что-то достиг именно в этом. Хоть на самом деле я не художник. Этот момент мне очень важен, когда вот идут с детками, детки берут мам за руки и просто ходят пешком. И для мам полезно, и деткам классно. Так поступово у під'їзді оселилися Вінні-Пух та П'ятачок, Чіпі-Дейл, Маша і Медвідь, Смурфіки, Карлсон. На першому поверсі жителів та гостей будинку зустрічає вовк із мультфільму «Жив-був пес». А на 10-му поверсі Сергій Бабенко планує намалювати героїв із мультфільму «Ну, постривай». На 10-му ще, звісно, я тільки відбив от контур, от, а сам рисунок я ще не підібрав тот момент в мультфильме. Ну, погоди, хочу вот нарисовать именно волк и заяц. Вот в планах, как они гуляют по палубе вдвоем под руки. Вот это вот я хочу вот это вот именно изобразить здесь. Вот как вот здесь вот. Они просто гуляют. Вот я то же самое. Там хочу это сделать с улыбками и так далее. То есть обязательно улыбки каждому. Вот. Ну, то есть это неотъемлемый атрибут моего рисунка. Роботу над кожним малюнком Сергій Бабенко розпочинає із підготовки поверхні. Малює емалю для стін. Жителі під'їзду по можливості намагаються допомогти Сергію грошима для придбання фарби. Я рисую, я стараюсь рисувати вечором і ночью даже. От, буває таке даже ночью. Дневний світ мені потрібен тільки для чого? Для розрисовки. От, то есть я розрисовую, мені потрібен, а так мені тишина потрібна. Вот как, я думаю, каждому там, художнику, будем говорить, каждому поэту и так далее. То есть муза вот приходит к человеку, да, вот он может в этот момент сделать что-то хорошо, вот, не так, как все. Вот именно ко мне приходит это все дело ночью. Вот я рисую в полной тишине, мне даже вот супруга, там, сыночек, если я чем-то занимаюсь, они мне не мешают, поскольку я весь там. Сергій Бабенко розповідає, що він однаково любить усі свої малюнки. Адже в кожний малюнок чоловік намагається вкласти частину свого тепла і подарувати людям гарний настрій. Є школьники, які, ну, люблять обрисувати якимись, ну, от, там, словами там, і так далі, там, Катя плюс Петя і так далі, там подобне. От, у нас ж такого нет. Слава Богу, чому, не знаю. Наверное, все-таки мої рисунки роблять своє. То есть, ну, от, смотря на вот это все, ну, у нас чистенько, у нас каждый жилец старается внести то, что, ну, не мусорить, хотя бы это, и это уже прекрасно, это уже нормально. Вот ты ходишь, везде чистота, это уже хорошо. Знаете, как приятно, когда заходят маленькие детки из других домов и просто поднимаются на этаж, спускаясь вниз, и вот как комментирует каждый рисуночек, но ни в коем случае не обрисовывает, просто комментирует. Когда взрослые ребятишки со своими одноклассницами, даже ребята вот приходят, и вот, ну, им есть что показать. Знаете, как, ну, тоже хорошо, тоже положительно, тоже классно. Ну, то есть это то, заради вот чего я это делал. То есть, ну, я стараюсь по-своему внести что-то добренькое. И все.